В летнюю жару не хочется тяжелых и жирных блюд. Хочется охладиться и чувствовать себя после еды легко. В этом нам поможет участник проекта «Мастер-шеф» Олег Кошевой. Он приготовит витаминный холодный борщ со щавелем на простокваши. Олег, здравствуй! Здравствуйте! Електрик за освітою і морський піхотинець в недалекому минулому Олег Кошовий здивував усіх, дійшовши до фіналу третього сезону проекту «Мастер-шеф». Постійно дивував суддів своєю наполегливістю і старанністю. Навіть коли нерви хлопця починали здавати, він все одно не відступав від своєї мети. Що з вами? Спішив за 40 минут. Соус великолепно. Сьогодні цей 23-річний хлопець не лише переможець, а й молодий батько, і коханий чоловік. Дружина і син Матвій – головні та найсуворіші критики кулінарних здібностей Олега. Завдяки таланту і вигадливості його дружина Анна швидко повертає своїй фігурі колишню форму. Одна з її улюблених страв у виконанні чоловіка – це борщ зі щавлем, приготований на кислому молоці. Саме такий борщ Олег Кошовий навчить вас готувати вже за мить. Ми сьогодні будемо готувати вітамінну бомбу, якою можна охолодитися літом і можна збросити лишні кілограми. Що нам понадобиться? Нам для цього понадобиться два бурячка, це 150 грам примірно, огурці – це примірно 300 грам, редіс, зелений лук, яйця, простокваша, щавель. Ну, звісно, простокваша – доволі оригінальний інгредієнт для борща. Откуда у тебе така ідея простоквашу в борщ додати? Я взагалі люблю готувати великими порціями. І коли моя жена родила, то мені прийшлося успокоїти собі такі нрави, всіх накормити в огромному кількості, так би сказати. Тому що вона поправилась во время роду? Ой, Анюта поправилась на 18 кілограмів. О. Ну і вона ж мене попросила, щоб я для неї зробив хороше, здорове питання. Тобто я почав експериментувати з тими продуктами, які були у моєї мами на дачі. Давай будемо готувати. Я вже поняла, що свекла – основний інгредієнт. Да, да. Що ми зробимо? Надя, ти мені поможеш? Обов'язково. Тепер огірочки треба почистити, свеклу треба почистити. Огурчики можна із кожурою, або чистити все-таки, як ти вважаєш? Бувають огірки гіркі. Ага. І цим можна, якщо не спробувати огірок, то можна і спортити борщ. А так, то можна, звісно, вже зі шкурою. А свеклу ти предварительно отварив? Червоний буряк я відварив, і яйця теж відварив. Угу. І далі що ми з овочами будемо робити? І тепер нам треба нарізати їх соломкою. Слушай, ну это замечательно, можно сделать в нашей кухонной машине. Она с такой задачей справится на ура. Размеры брусочков будут идеально одинаковыми благодаря нашей кухонной машине. На 150 граммов свеклы нужно взять 4 вот таких небольших огурчика. Это тоже где-то граммов 200, да? Ну да, десь буде 200 грам. Ну вот ты говорил, что Анечка набрала 18 кілограмів во время беременности, но ей уже удалось избавиться от лишнего веса. Да, вона сейчас даже худіша, чем была до роду. Якщо у вас є така машина і дача, то ви щасливий чоловік. Жизнь удалась. Да. Так, а щавель? Треба його ошпарити у воді, він не був сирий. Значить, для цього необычного борща нам понадобиться простокваша. Вот ти де береш простоквашу? Цей борщ я додаю простоквашу, яку готує моя мама. Беру в неї продукти на дачі, і ще й плюс вона мені готує простоквашу, тобто я до цього борща, він для мене взагалі дуже легкий в приготуванні. Ну, це ж не секрет, як мама її готовить. Розкажи нам, і ми будемо вдома теж таку готувати. Давай, пока ти будеш розказувати, як готувати простоквашу, я буду резати редиску. Як її потрібно нарізати? Соломкою. Кстати, я сьогодні на наш борщ взяв простоквашу, яку приготував сам. О, клас! Щоб приготувати простоквашу, нам потрібно закип'ятити молоко, ну не довести його до кип'яння. Потім остудити його, уважно остужувати в тій же самій каструлі, в якій ти його закип'ятив. Так. Після цього ми туди додаємо закваску, сахар і розливаємо по стекляним баночкам або бутилочкам. Закриваємо їх і ставимо в тепле місце. Якщо це тепле місце у вас вдома не знайдеться, тоді накрити його, мабуть, одіялами. І через 4-8 часов можна доставати нашу простоквашу. Щоб довести її до нужної консистенції, треба поставити в холодильник на 8-10 часов. І тоді вона стане ідеально просто простоквашена. Ну, в принципі, можна використовуватися йогуртницею, якщо у вас є вдома йогуртниця, і приготувати, наприклад, домашній йогурт із закваски. Стільки редиса хватить, чи потрібно весь порізати? Редис просто дає такої остроти і пікантності, його треба небагато. Цього буде достатньо. Все, так що нам більше редис не понадобиться. Далі. Ми ставимо чайник. Кипіток є. Беремо мисочку. Будемо зараз ошпарювати щавель. Буквально отак от. На несколько секунд. Щоб убити оттуда всі мікроби, і він стає одразу м'який, і у нього вже немає цієї горечі. І після цього нам треба окунути його в холодну воду, щоб він не поміняв цвіт. Ну, судя по тому, що ти розказуєш, все-таки в вашій сім'ї більше готуєш ти. Или Анечка теж готує?
Зараз можна сказати, що Аня почала готувати, і мені вже стало набагато легше. Вона зараз дивиться в інтернеті, навіть як той зелений борщ правильно зварить. Угу. Такий борщ, які приправи можна використовувати для тих же самих борщів, супів. Старається. Старається, так. Да, старається. Ну, буває, в неї не виходить. Надя, поріжте, пожалуйста, щавель. Давай. Якщо вдруг не виходить у неї, ну не так ну, вкусно. Да. Ну, коли навіть в неї щось не виходить, я їй ніколи в житті ну, не скажу, що в тебе там щось невкусно вийшло. Я завжди говорю, що хорошо. Пройде время, я колись їй розкажу всю правду. О. В принципі, смотрите, всі інгредієнти вже готові. Свекла, редис, щавель, свіжі огурці. От я смотрю, ще зелень осталось, її теж порізати? Так, да, небагато укропа. І зеленого лучка добавити. Так, да, який же може бути борщ без зелені? І оскільки у нас все готово для того, щоб смішати борщ, є навіть минутка для того, щоб випити кофе. Так швидко у нас сьогодні все виходить. І так ми вже вияснили, хто у вас готовить. Все-таки больше всего ты. А кто в доме хозяин? Ну, в доме хозяин, мне кажется, Матвей. Ах, вот что, у вас появился новый хозяин, конечно, да? Конечно, да, был я хозяин, а теперь появился у нас новый хозяин. Коли він лягає спать, ми лягаємо спати. Коли він просинається, ми просинаємося. Ага. Тобто ніякого такого свободного времени від нього немає. До трьох років я буду йому розрішати майже все робити. Рішив ти так, да? Да, да. Він буде мною командувати. А після потом? Трьох років я його беру крепко в руки і починаю ним командувати сам. І так? Самый важный, интересный и захватывающий момент в приготовлении нашего легкого, витаминного, холодного борща. Что будем делать с этими ингредиентами? Как именно смешивать? Так, мы, значит, сначала начнем с бурячка. Мы смешим наши ингредиенты. Сейчас мы додаем здесь примерно півстакана сметаны. Ну, со сметанкой, конечно, вкуснее, так по-домашнему будет. Конечно, який же ж борщ без сметаны ну? Может быть? Теперь самый главный ингредиент. Простокваша. Мы добавляем 2 стакана простокваши. Все хорошо, все перемішуємо. І у нас залишається зелень. Щавель, укроп і зелений лук. Зараз ми додаємо щавель і додаємо зелень. У нас, виходить, із інгредієнтів ми не використовували тільки варені яйця. Ну, мабуть, як в випадку з зеленим борщом, ми будемо їх викладати прямо в тарілочку, так? Да? Используємо таким декором у нас буде. Угу. До речі, Надя, поріжте, будь ласка, яйця. Цей борщ треба солити, і він, в принципі, готовий. Можемо пробувати. Отлично. И это буквально последние штрихи. Мы обязательно попробуем этот великолепный борщ со щавелем на простокваше. А я пока напомню, как мы его готовили. Чтобы приготовить борщ на простокваше со щавелем, вам понадобится свекла, щавель, огурцы, редис, зеленый лук, яйца, сметана или низкокалорийный йогурт, простокваша. Для приготовления борща со свеклой надо сварить свеклу, очистить и нарезать. Измельчить щавель, огурцы, редис, зеленый лук. Влить простоквашу, добавить мелко нарезанный укроп, заправить сметаной и посолить. Готовый борщ налить в тарелки, украсить половиной сваренного вкрутую яйца. Ну что, Олег, угощай своим фирменным холодным борщом. Выглядит довольно аппетитно, и вкус для меня будет совершенно новым, потому что я никогда не пробовала это блюдо. То есть получается ощущение такое, что мы борщ съели, но только он не горячий, поэтому мы охладились, получили нужные витамины, энергию. Прелесть! Вот мне сейчас щавель попался, такая приятная кислинка. Это действительно открытие. И на кухне это блюдо может приготовить буквально каждый член семьи. Не только хозяюшки, но и вы, дорогие мужчины. Спасибо тебе огромное, Олег. И вам спасибо. Привет, YouTube! Тебе понравилось это видео? Тогда оставляй комментарий и делись им со своими друзьями. А еще подписывайся на наш канал, и ты узнаешь обо всем первым.